Далі у випуску прохання про допомогу. Її потребує 12-річний Олексій Єленко. Торік у вересні йому встановили рідкісний діагноз – саркома Юінга, це рак поперекового відділу хребта. Після двох операцій і п'яти курсів хіміотерапії лікарям удалося домогтися ремісії пухлини. Але для цілковитого одужання цього замало. Необхідно продовжити лікування, застосувати томотерапію. Коштує вона 130 тисяч гривень, однак такої суми батькам Олексія самотужки не зібрати. Ще рік тому Олексій жив звичайним життям. Ходив до школи, займався айкідо та тепер у лікарні, далеко від друзів. Вчиться дистанційно. Я дуже скучаю по друзям. Навіщаю часто і бивші однокласники, і зараз, які зі мною вчаться. Я хочу обратно повернутися в ліцей, ну і там підтягнути математику. Та навіть під час лікування хлопчик не втрачає оптимізму. Лікарі подарували йому не лише шанс на життя, а й нову мрію – стати нейрохірургом. Чому-то понравились нейрохірурги, які мене оперували, так мені щось захотілося. Саркома Юінга – рідкісне дитяче захворювання. Пацієнтів з таким діагнозом в Україні лише 8. Виявили страшну хворобу не одразу. І почала спина дуже сильно боліти. Ну і доктори говорили, що це підросткове, можливо. Ми лічилися у невролога, а потім зробили МРТ і обнаружилася опухоль. Зараз за плечима Олексія уже 2 операції та 5 хіміотерапій. Це допомогло. Наразі пухлина зникла, однак для повного одужання цього замало. Якщо не продовжити лікування, зусилля медиків можуть виявитися марними. А звичайна променева терапія для лікування раку хребта не підходить. Ще кращі методи лікування, які називаються томотерапія. За допомогою цього методу дозу променевої терапії можна значно підвищити, і тоді ефективність лікування буде набагато більшою. Пухлина повністю регресувала, її немає, але це не значить, що вона знову не виникне. Ми знаємо природу цієї пухлини. Провести томотерапію необхідно протягом місяця, інакше пухлина може знову повернутися. Коштує це 130 тисяч гривень. Самотужки назбирати таку суму родина не може, тож звертаються до небайдужих, бо впевнені, разом зможуть врятувати Олексія і повернути йому щасливе життя. Тяжело дуже звикнутися з цією мислю, що твій дитина болен. Це все-таки саме таке жгуче, саме болезненне восприятие. Ну нічого, у нас є надія. Ми віримо в все краще. Ми знаємо, що з такою підтримкою у нас все буде добре. Катерина Сривкова, Вадим Ривун, новини телеканал Інтер. Допомогти Олексієві може кожен. Необхідні реквізити зараз на екрані, і також їх можна знайти на нашому сайті подробності.ua у розділі «Ми допомагаємо».